Вітаємо болівальників баскетболу. Сьогодні до вашої уваги черговий матч української суперліги. За якусь мить розпочнеться протистояння між політехнікою Галичиною та запорізьким Феро з НТУ. Бачимо на екранах Макса Конате, лідера сьогоднішнього Феро з НТУ. Цей хлопець доволі непогано себе зарекомендував у сезоні 2014-2015. У середньому він набирав 18,8 очка, а також робив 9,4 підбирання. Звісно ж, Кирило Большакову, який зараз на екранах, від цього значно легше, адже у попередньому протистоянні, у попередньому матчі, який провів Феро проти будівельника, не було Макса Конате. І змушені були запоріжці поступитися із розгромними 57-101. Натомість додало головного болю Кирилу Большакову травма Миколи Вільховецького, також одного із лідерів Феро з НТУ. Сьогодні не буде Вільховецького на майданчику. Натомість є свої проблеми і у політехніки Галичини. Олександр Доленко таки не потрапив сьогодні у заявку, його немає навіть в залі під час попередніх всіх протистоянь, навіть коли був травмований і проходив реабілітацію Олександр Доленко. Він відвідував всі матчі, сьогодні ж його немає. Варто зазначити, що політехніка Галичина перебуває зараз у значно кращому настрої, аніж Феро з НТУ, оскільки підопічні Максима Фомічова здобули 5 поспіль перемог і зараз лише за крок перебувають до потрапляння у вісімку кращих і відповідно у плей-офф. Ми ж очікуємо на появу стартових п'ятірок обох команд. Отже, склад запорізького Феро з НТУ. Яків Змітрович, Іван Тимощук, Макс Конате, Дмитро Антонець та капітан команди Олександр Рибалко. У такому складі розпочнуть гості це протистояння. Зараз ми побачимо, що запропонує Максим Фомічов своїм суперникам. Дещо затримується політех із виходом на паркет. Бачимо ми лаву господарів. Отже, Антон Давидюк, Ярослав Зубрицький, Ілля Шемусюк, Антон Дзюба та Микола Полюляк. Так виглядає стартова п'ятірка політехніки Галичини. Очікуємо ми на стартове вкидання м'яча. За нього боротиметься Макс Конате та Антон Дзюба. Сергій Чайковський викинув м'яч і у цьому протистоянні був кращий Макс Конате. Отже, як бачимо, вже розпочалася атака Феро з НТУ. Яків Змітрович здалеку не влучає. Боротьба під щитом політехніки Галичини і залишається м'яч зараз у гостей. Дмитро Антонець виведе із-за лицевої. Висока передача і що, порушення правил зони. Є вже шанс на атаку у господарів. Ілля Шемусюк розпочав цю атаку, він, власне, із м'ячем. Повертає на Зубрицького, Ярославу трьохсекундній. І Ярослав Зубрицький півгаком з доволі далекої відстані влучає 2 очки. Дмитро Антонець. Давидюк намагається протистояти. Через руки Давидюка Дмитро Антонець забиває 2 очки, зрівнюючи тим самим рахунок.
Антон Дзюба зважується на дальній, невлучно. На підбиранні швидшими були запорізці. Макс Конате змусив сфулити на собі. Ілля Шемосюк заробляє перший персональний, а Конате вже на лінії. Влучає у першій спробі Макс. Не надто впевнено, однак рахунок є рахунок. 2-2. Відмінна реалізація. Ярослав Зубрицький віддавав передачу Антону Дзюбі. І що? Не влучає м'яч у кошик. Зубрицький знову бореться і фол Шемосюку. Незадоволений Ілля таким рішенням суддів. Однак, як бачимо, на повторі зачепив руку опонента. Заміна зараз у господарі. Едуард Федчук виходить на майданчик. Яків Змітрович у ролі розігруючого. Тимощук. Рибалку не дозволяє Федчук прийти вперед. У 3 секунди Тимощук повертається назад. Олександр Рибалко. Невлучно. Знову з м'ячем гості. І що? Ще 11 секунд залишається на атаку у Феро. Олександр Рибалко вже вивів м'яч. Помиляється Яків Змітрович. Відповідь політехніки. Ярослав Зубрицький. Зубрицький. Так, пробіжка була у Ярослава. Є шанс зараз відірватися в рахунку у Феросен з НТУ. Антонець без підготовки. Дальній. Невлучно. Конате на підбиранні. Знову невлучно. І лише зараз забирає підбирання Антон Дзюба. Федчук знайшов вільного Давидюка. Невлучно. Помчав уперед. Давидюк на підбирання, не встиг. І що, фол отримує Едуард Федчук. Вже 3 командні у пасиві політехніки Галичини. Конате. Через руки Зубрицького. 2 очки. +4 вже попереду гості. Зубрицький здалеку. 3 очки. Достойна відповідь. Тимощук. Активно захищався Федчук. Конате у 3-секундні. І від щита залітає м'яч у кошик. Федчук невлучно. Знову шанс для Феро. Давидюк відзахищався. Заміна зараз відбулася у складі гостей. На майданчик вийшов Максим Теріаник. Конате. Зупинився Макс. І Федчук робить перехоплення. Зубрицький знову спроба дальнього. Невлучно цього разу.
І яка боротьба. Спірний м'яч. Стрілка зараз на користь політехніки. Антон Дзюба на екранах. Кирило Большаков, як зазвичай, зосереджений. Надто низько було віддано передачу. Зубрицький. Ярослав Зубрицький, його 2 очки. Уже 7 очок приніс своїй команді Ярослав Зубрицький в цьому матчі. І який блокшот! Цікаво, однак лише Ярослав Зубрицький сьогодні забивав у кошик суперника у складі політехніки. Ще одна заміна у гостей. Антон Буц виходить на майданчик. Нещодавно приєднався до команди Кирила Большакова Антон Буц. Микола Полюляк. Не дозволить Тимощук Поляку прийти. І що, порушення правил? Неправий був Максим Теряник. На лінії Ярослав Зубрицький. Перша спроба влучно. Два з двох. Два з двох і вже 9 очок сьогодні здобув Ярослав Зубрицький. Одноосібний лідер за кількістю забитих очок сьогодні Ярослав Зубрицький. І саме це дозволило політехніці на якийсь час вийти уперед знову. Феро веде. Антон Буц, який нещодавно вийшов на майданчик, забив 2 очки. І тут м'яч, пострибавши по дужці, влучає такий у кошик. Антон Дзюба відзначається. Тимощук дещо заплутався, знайшов Буца. І що, 2 очки. Доволі непогано увійшов у гру Антон Буц. Двічі поспіль забив 2 очки. Полюляк у 3-секундні. Порушення правил. Антон Буц був неправий. Заміни відбулися у складах обох команд. Олександр Рибалко виходить на майданчик. А що стосується господарів, ще одна заміна. Володимир Орленко вступив у боротьбу. Бачимо, Зубрицький сідає відпочивати. Полюляк здалеку, надто невдало. Від Олександр Рибалка вийшов м'яч. Полюляк. Не ризикує Микола. Стримує його Дмитро Антонець. Здавалося б, стримував Антонець Полюляка, однак 2 очки забиває капітан політехніки. Антонець. Знайшов він Антона Буца. І що, у ближню дужку. Ще одна заміна, до речі, відбулася у господарів. Олександр Верхін вийшов на майданчик. Печук зважується на дальній. Антон Дзюба невлучно. Берхін не встигає за м'ячем.
Вивели запоріжці м'яч із-за бокової. Швидко розігрують по периметру. І що? Антон Бут з м'ячем. Ні, позбавився його. Конате через руки Орленка. Невлучно. Орленко забирає підбирання. Антон Дзюба робить пробіжку. Ще одна заміна у гостей. Тимощук та Змітрович повертаються на майданчик. Атака гостей. Іван Тимощук проходить уперед і два очки. Так звані гойдалки зараз спостерігаємо ми на майданчику Палацу спорту Галичина. Фетчук не влучає, боровся знову Дзюба за м'яч. Не надто вдало. Олександр Рибалко. Антон Буц у трьохсекундні, не ризикнув. Знову спроба для 50-го номера, невлучно. Руенко зверху. Просто таки забули про Володимира Орленка. Баскетболісти із Запоріжжя. Зумів таки зачепити м'яч Едуард Федчук. І ще одна заміна у Запоріжжя. Макс Конате виходить на майданчик. Рибалко, рибалко трьохсекундній. Розвертається. Тимощук. Два очки. Цікавий поєдинок. Зараз ми спостерігаємо. На рівних проводять цей матч команди. Антон Дзюба, його два очки. Провалилися у захисті. Баскетболісти Феро з НТУ. Іван Тимощук. І що? Федчук заробляє фол. Чотири командні фоли вже в політехніки і менше хвилини до завершення першої чверті. Ще одна заміна. У господарів Ілля Шимусюк, як бачимо, виходить на паркет. Два очки не зараховано і Антон Дзюба заробляє персональний. Це вже п'ятий командний для політехніки. Яків Змітрович на лінії. Влучно. Ще одна спроба. Два з двох. Два з двох і гойдалки тривають. Берхін без підготовки. Здавалося, вже влучив. Відповідь запорізьці. Знову невлучно. І на підбиранні хто? Звісно ж, Макс Конате. Іван Тимощук. Знаходить Макса Конате. І що? Знову порушення правил. Перший персональний в Олександра Берхіна. І Конате стоїть на лінії. Невлучно. Ми бачимо розчарування на обличчі Макса Конате. Один з двох.
також непогано. Ще одна заміна у гостей. Крістіан Луговцов виходить на майданчик. Шимосюк не поспішає. Максимум намагатиметься витиснути із виділеного на атаку часу Ілля Шимосюк. Витиснув максимум, однак з атакою нічого не вийшло. Микола Полюляк мав відмінний шанс. Отже, 17-19. З таким рахунком завершується перша чверть. Попереду гості. А ми бачимо офіційний м'яч Суперліги Спалдінг ТФ-1000. Лава запасних політехніки Галичини. Макс Фомічов активно пояснює, що потрібно робити надалі. Як переламати хід поєдинку і вийти вперед. Нагадаю, вкрай необхідно перемагати обом командам. Ілля Шимосюк підбадьорює Дмитра Тихонова. Ярослав Зубрицький найрезультативніший на цей час. Нагадаю, 9 очок він вже здобув, а це Максим Тютюнник. Наскільки мені відомо, у цього хлопця доволі висока температура сьогодні. І невідомо ще, чи він з'явиться сьогодні на паркеті. Ось такі втрати зараз у команді Максима Фомічова. Що ж, завершується перерва. П'ятірки обох команд повертаються на паркет. Зараз господарі виведуть м'яч із-за бокової. Ні, Олександр Балко виконує цю місію. Іван Тимощук. Змітрович повертає на периметр на дальній кидок, невлучно. Антон Дзюба, здавалося б, вже зробив підбирання і помилився. Порушив правило на Олександрі Рибалці. Бачимо ми це на повторі. Сідає відпочивати Антон Дзюба і виходить Максим Тютюнник на майданчик. Тільки що говорив я про те, що висока температура у 8-го номера політехніки Галичини. Спроба дальнього, невлучно. Дмитро Тихонов з'явився на майданчику і одразу ж порушив правила. Чимало фолять сьогодні політехи. Іван Тимощук. Знайшов вільного. Микола Полюляк забирає таки цей м'яч. Пресингував Конате Полюляка. Дмитро Тихонов невлучно. І втрачають хорошу нагоду зараз політехи. Атака гостей. Здалеку Змітрович не влучає. Тютюнник забирає підбирання. Полюляк шукає продовження. Берхін. Знову не влучає Олександр. І що? Шанс на атаку гостей. Конате здалеку аербол запускає. Точно в руки Полюляку.
Незрозуміла передача від Максима Тютюника. Рибалко. Вичікує Олександр. Дмитро Тихонов заробляє другий персональний. Чергова заміна у Феро з НТУ. Антон Буц виходить на паркет. Дев'ять проти двох. Така різниця з порушень правил між політехнікою Галичиною та Феро з НТУ. Дмитро Антонець і ще один фол. Цього разу неправий був Максим Тютюник. Уже 10 фолів заробили сьогодні політехи. Спроба дальнього, невлучного. Полюляк на підбиранні. І що? Іван Тимощук заробляє персональний. Іван Тимощук, перший фол. Полюляк із Лицевої виведе. Шимусюк середній, невлучно. Ніхто не заважав Миколі. Знову невдало Дмитро Антонець далеку. Олександр Берхін отримує фол. Так, другий персональний у п'ятого номера політехніки Галичини. Дуже-дуже багато порушують правила політехи сьогодні. Невлучно. Ще одна спроба у Макса. І тайм-аут змушений брати Максим Фомічов. Можна зрозуміти наставника політехніки, адже його команда поступається. Мінус 3 доволі несподівано. Не на такий рахунок сподівався Максим Фомічов. Це вже лава Феро з НТУ, Кирило Большаков. Також активно пояснює своїм підопічним, що потрібно робити. А ось і керівництво Запорізького клубу. Наразі команда із Запоріжжя перемагає. Плюс 3, як бачимо, особливо хвилювань немає. А ось Кирило Погостінський, директор баскетбольного клубу політехніка Галичина, засмучений, як бачимо. Не все вдається львівській команді наразі. Багато порушують правила, багато не влучають. Отже, хвилина позаду і повертаються п'ятірки обох команд на паркет. Кирило Полостінський, вибачте, Кирило Большаков усміхається. Натомість усмішки, навіть тіні на неї, немає на обличчі Максима Фомічова. Давидюк, спроба середнього, влучно. До мінімуму скоротили відставання політехи. Іван Тимощук. На периметр. Знову Тимощук. І що, втратили м'яча зараз гості.
Помилився Максим Тирянек, який вийшов за лінію. Є шанс зараз політехніки вийти вперед. У Давидюк мало не втратив м'яча. І помиляється Максим Тютюнник. Конате у трьохсекундні. Не влучає. Тихонов забирає підбирання. Промчав уперед Микола Полюляк. Зупинився. Шимусюк на дальній. Три очки. У потрібний момент вистрелив 21 номер політехніки. Тим самим вивівши свою команду плюс 2 вперед. Якою буде відповідь запоріжців? Буц втрачає м'яч. Невдала була передача. Яків Змітрович та Олександр Рибалко повертаються на паркет. І бачимо Тимощук та Конате. Сідають відпочивати і одразу ж бере хвилину. Тепер вже Кирило Большаков. Ось він на екранах вже не усміхається, не задоволений. Його команда тепер вже поступається. Вала політехніки. Навантажує своїх підопічних Максим Фомічов. Оборювальники уважно спостерігають за виступом групи підтримки політехніки Галичини львівськими янголами. Ярослав Зубрицький вже чимало користі сьогодні приніс. Ми ж бачимо офіційний м'яч Суперліги Спалдінг ТФ-1000. Схоже на те, що вже все пояснив Кирило Большаков своїм підопічним. Готові вже вступити в боротьбу запорізькі баскетболісти. Те саме стосується і політехніки. Ілля Шимусюк розпочинає атаку своєї команди. Давидюк довго шукав продовження. Полюляк. Шимусюк здалеку. Три очки! Знову влучає здалеку Ілля Шимусюк. Вже плюс 5 на користь політехніки Галичини. Антон Бус у трьохсекундні. Два очки. Забиває 50-й номер. Полюляк з права дальнього. Три очки. Достойна відповідь. Плюс 6. Збільшили свою перевагу політехи. Дмитро Антонець. Знаходить вільного Буца. І що? Мало не втратили м'яча гості. Порушення правил. Яків Змітрович зараз виконує два штрафні китки. Заміна у гостей. Іван Тимощук повертається на майданчик. А у Дмитра Тихонова, до речі, вже третій персональний. Повертається на майданчик у складі політехніки Ярослав Зубрицький. Влучно. Ще одна спроба. Два з двох. Шимусюк.
Що робитиме Зубрицький? Шукає продовження. Активно захищається Феро. Шимосюк через руки. Не надто вдало. І що? Порушення правил. Антон Буц був не правий. І за лицевою Полюляк вивів, Шимосюк здалеку, три очки, знайшов свою гру Ілля Шимосюк. Зрівнявся вже він за кількістю забитих очок із Ярославом Зубрицьким, по 9 пунктів обох гравців. Не надто вдало вдається запоріжцям кидати здалеку. Шимосюк знову. Не ризикнув цього разу кидати. Давидюк знайшов вільного Антона Дзюбу. І ще два очки у кошик Феро з НТУ. І вже плюс 9 попереду політехніка. Забули тут про Дмитра Антонця політехи. Іван Тимощук. Антон Давидюк порушує правила. Перший персональний у 15-го номера політехніки. Заміни в обох командах. Макс Коноте у складі Феро виходить на паркет. І Олександр Берхін у складі політехніки. Давидюк, як бачимо, сів відпочивати. Влучно. Берхін не ризикнув кинути здалеку. Антон Дзюба не зумів заволодіти м'ячем. Олександр Рибалко. Олександр Рибалко проходить такий у трьохсекундну, повертає м'яч на периметр. Знову Рибалко. Тимощук низом віддавав на Буца. Дмитро Антонець здалеку. Нарешті три очки забиває Дмитро. Довго не міг влучити. 25-й номер Феро з НТУ. Ярослав Зубрицький у простій ситуації помилився. Дмитро Антонець втратив м'яч. Заміна тим часом у господарів. Едуард Фечук вийшов на майданчик. Шимосюк сідає відпочивати. Полюляк у трьохсекундній. Зубрицький. І що? Ярослав Зубрицький зараз виконує три штрафні китки. Антон Буц був неправий. Третій персональний, до речі, у 50-го номера Феро з НТУ. Не влучає Ярослав Зубрицький. Знову невлучно. Ще одна спроба в Ярослава. І лише з третьої спроби вдалося влучити Ярославу Зубрицькому. Вже 10 очок приніс політехніці сьогодні Ярослав. Два очки за рахованом.
Антон Дзюба намагався зняти м'яч, однак запізно. Верхню точку траєкторії польоту м'яч вже подолав і опускався в кошик. Зубрицький віддавав передачу Дзюбі. Дещо сумбурно діє політехніка у ці хвилини. Микола Полюляк забиває такі два очки. Конате, два очки. Зрівнявся Макс Конате за кількістю забитих очок із Ярославом Зубрицьким. Тим часом у нас пішла остання хвилина другої чверті. Антон Дзюба забиває зверху. Наразі вдається стримувати запоріжців в політехніці Галичині. Рибалко здалеку. Три очки. До мінімуму скоротив Олександр Рибалко відставання своєї команди. Зубрицький у трьохсекундні. І забиває два очки Ярослав. У потрібний момент взяв на себе ініціативу Ярослав Зубрицький. Рибалко. Довга передача. Дмитро Антонець у трьохсекундні з відхиленням забиває таки два очки. І все, лунає сирена. 40-39. З таким рахунком команди йдуть на велику перерву. І ми також йдемо на невеличкий перепочинок. Продовжується трансляція із Львівського палацу спорту Галичина, де місцева політехніка Галичина за підсумками двох стартових 10 хвилинок попереду 40-39. Можна підбити попередні підсумки у сьогоднішньому матчі. Отже, найрезультативніший на сьогодні Ярослав Зубрицький, в активі якого 12 очок. Що стосується результативності Ферроз НТУ, то наразі найкращий Макс Конате із 10 пунктами. Що стосується в загальному перебігу подій, значно краще грають на підбиранні підопічні Кирила Большакова, які зібрали 20 відскоків за першу половину, натомість підопічні Максима Фомічова спромоглися лише на 13. Щоправда, є перевага у політехів у кількості результативних передач. 13 асистів віддали політехи і лише 6 гравці Ферроз НТУ. Помиляється зараз Ілля Шимосюк з передачею. Атака гостя Іван Тимощук. Чергове порушення правил, до речі, також варто відзначити кількість порушень правил з боку політехніки Галичини у першій половині. 13 разів фолили політехи, натомість лише 5 разів помилялися запоріжці. Іван Тимощук не влучає у першій спробі. Шимосюк чимось незадоволений. З другою спробою значно краще. Шимосюк. Зубрицький проходить у трьохсекундну і забиває два з фолом. Яків Змітрович отримує перший персональний. А Ярослав Зубрицький зараз на лінії. Нагадаю, у першій половині виконував 3 поспіль штрафних Ярослав Зубрицький. Влучив лише один раз. Зараз дещо реабілітовується. Збільшує кількість забитих очок у сьогоднішньому матчі до 15. У
Олександр Балко шукає продовження. Тимощук. Накидував Тимощук на Макса Конате. І зберігають м'яч запоріжці. Ще 3 секунди є на атаку у Ферроз НТУ. Рибалку виведе м'яч. Швидко потрібно приймати рішення Ферроз НТУ. Конате не влучає. На підбиранні швидше Іван Тимощук. Антонець далеку, невлучно. І що, порушення правил? Невеличке непорозуміння між суддями. Ілля Шимусюк отримує четвертий персональний. І Дмитро Антонець зараз виведе м'яч із-за лицевої. Зараз заміна політехніки. Федчук виходить замість Шимусюка. Давидюк пресингує Дмитра Антонця. Рибалко. Олександр Рибалко шукає продовження. Дмитро Антонець повертає на периметр на Макса Конате. Макс невлучно. Зубрицький забирає підбирання. Дуже непогано провів першу половину Ярослав Зубрицький і продовжує в тому ж дусі. Від Олександра Рибалка вийшов м'яч. Полюляк виведе із лицевої. Полюляк. Зубрицький через руки Макса Конате намагався влучити дальній. І забули про Змітровича, зараз політехи. Щоправда, Яків не влучив. А м'яч таки на користь Ферроз НТУ. Змітрович. Влучно, 3 очки. Зрівнюється рахунок у сьогоднішньому матчі. Потрібно все розпочинати спочатку політехніці. Зубрицький віддавав передачу і непорозуміння виникло між Антоном Дзюбою та Ярославом Зубрицьким. І це вже шанс для Феро. Максим Фомічов незадоволений. Тимощук. Змітрович розвертається і забуває 2 очки. Вкрай необхідні для Феро. Федчук. Довго шукав продовження. Давидюк здалеку. 3 очки. У потрібний момент вистрелив Антон Давидюк. І Антон Давидюк просто таки феєрить. Перший персональний тим часом в Олександра Рибалка. Заміна, до речі, у гостей. Максим Тиряник виходить на майданчик. Полюляк. Федчук повертає м'яч.
Полюляк. Надто невдало, однак на підбиранні Дзюба. Давидюк здалеку. Три очки. Потрохи повертають свою перевагу політехи. Нагадаю, у другій чверті вона сягала 9 пунктів. Антонець. Чимало ще у першій половині виконував невлучних дальніх Дмитро Антонець. Якщо бути точнішим, то лише один з восьми вдалося забити 25-му номеру Ферраз НТУ. У другій половині він продовжує неприємну традицію для себе. Тимощук. Антонець знову здалеку. І цього разу влучає. Реабілітувався Дмитро Антонець. Мінімальна перевага господарів. Полюляк. Що зробить капітан? Прийшов у трьохсекундну. Невлучно. Конате додав два очки. Знову попереду гості. Давидюк, три очки. Антон Давидюк, до речі, стає другим гравцем у складі політехніки Галичини, якому вдалося подолати 10-очкову позначку. 11 пунктів у 15-го номера. Змітрович невлучно. Полюляк на підбиранні. Зубрицький. І два з фолом від Антона Дзюби. Не дозволяє політехніка своїм суперникам розслабитись. І миттєва реакція Кирила Большакова, який бере тайм-аут. Бачимо ми лаву Ферроз НТУ. Це вже, звісно ж, львівські баскетболісти. Герой попереднього епізоду Антон Дзюба, який ще й виконає один штрафний кидок. Ми ж бачимо офіційний м'яч Суперліги Спалдінг ТФ-1000. Важкий матч для обох команд. Ми бачимо сьогодні. Посміхаються вболівальники. У хорошому настрої всі. Цікавий факт, до речі. Свій спурт із 5 переможних поспіль матчів політехніка Галичина розпочинала у протистоянні із Дніпропетровським Дніпром. Цей матч розпочинався у будній день о 14:00. І сьогодні знову таки будній день, 14:00, старт матчу. Побачимо, чи продовжиться традиція політехніки перемагати. І заміна у господарі. Володимир Орленко з'явився на майданчику. Дзюба, нагадаю, в нього одна спроба. Влучно. Антон Дзюба, третій, хто подолав 10-очкову позначку. Втрата м'яча. І зверху Антон Дзюба. «57-50 на користь політехніки Галичини. Смакуємо повтором епізоду. Потрібно протерти паркет. Герой попередніх епізодів Антон Дзюба приніс 5 поспіль очок своїй команді.
Антонець. Рибалку наразі не ризикує. Проти нього Полюляк. Макс Конате. Сумбурна атака у виконанні політехніки Галичини. Зараз шанс для Феро. Давидюк заробляє другий персональний. Забули про Змітровича і одразу ж покарання прилетіло у кошик політехніки. Пробіжка в Антона Давидюка. І заміна зараз у Феро з НТУ. Антон Буц виходить на майданчик. Замінив він Якова Змітровича. Антонець. Не поспішає Тимощук. Рибалку шукає Макса Конате. І що? Перехоплення робить Давидюк. Влучає 15-й номер. Плюс 6 для політехніки Галичини. Антонець через руки Давидюка намагався влучити. Не вдалося. Полюляк середній. Додає Володимир Орленко. Ще один тайм-аут. Змушений брати Кирило Большаков. Вкрай важко зараз Феро з НТУ. Команда поступається мінус 8. Суддівська бригада, яка обслуговує сьогоднішній матч. Сергій Чайковський, Микола Амбросов та Антон Китаєв були на екранах. Яків Змітрович. Один із героїв попередніх епізодів. Забив він здалеку. А це вже лава господарів. Знову ми бачимо керівництво політехніки Галичини та Феро з НТУ. До речі, тільки що з'явилася в мене цікава інформація. Запланований календарний матч між баскетбольним клубом Одеса та політехнікою Галичиною, що мав відбутися у Південній Пальмірі, відбудеться у Львові. Наразі уточнюється дата, це буде або 17 або 18 березня. Однак це вже факт, який звершився. У Львові відбудеться це протистояння. Тим часом, як бачимо, хвилина завершилась. Іван Тимощук розпочинає атаку своєї команди. І що, фолить Федчук? Третій персональний заробляє Дарт Федчук. І що? П'ять команд вже у пасиві політехніки Галичини. Влучно виконує перший штрафний Іван Тимощук. Два з двох. Дзюба не ризикнув. Давидюк зважується на дальній, невлучно. Рибалку забирає підбирання. Знову невдалий кидок від Дмитра Антонця. Тимощук.
Змитрович. Змитрович пішов вперед, віддав передачу. Конате. Сиреною забиває три очки Іван Тимощук. У потрібний момент вистрелив. Полюляк. Микола Полюляк іде у прохід і віддав передачу прямо в руки Дмитру Антонцю. Конате ось так от карає за необачність. І скорочує феру з НТУ відставання до одного очка. Миттєва реакція Максима Фомічова. Бере він тайм-аут. Ось наставник політехніки Галичини. Не розуміє він, чому розклеїлася гра в його підопічних. Сердитий Максим Фомічов. Орланко був крупним планом. Ну і офіційний м'яч Суперліги Спалдинг ТФ 1000. Також крупним планом. Ілля Шимусюк чимало користі приніс своїй команді сьогодні. Забив три дальніх. Ярослав Зубрицький також, як бачимо, підключився до розмови. Пояснює своїм партнерам по команді, що потрібно робити. І все. Хвилина минула. Повертається на паркет. П'ятірки обох команд. Фучук розпочинає атаку своєї команди. Орленко. Помиляється Володимир. Сердитий Максим Фомічов. Конате. І порушення правил. Перший персональний у Володимира Орленка, а в Конате є шанс збільшити свій очковий доробок. Перший влучено. Рівний рахунок у нас. Два з двох. І вже попереду тепер гості. Зберігається інтрига. Полюляк здалеку, невлучно. Бореться там Антон Дзюба. Фечук здалеку, також невдало. Остання хвилина третьої чверті в нас пішла. Змитрович здалеку, невдало. На підбиранні був Рибалко. І три очки. Дмитро Антонець нарешті вистрелив. Фечук кидає здалеку. Невдало. Збилися на дальні постріли політехи. І бачимо, до цього це призвело. Змитрович. Ще три очки. І все, лунає сирена. Третя чверть позаду. 61-66. 68, вибачте. Це вже небезпечно для політехніки. Мінус 7. Поступаються господарі. Чималі проблеми
у команді Максима Фомчова. Чого, звісно ж, не скажеш про Ферос НТУ. Цікаво, що запропонує Максим Фомічов своїм підопічним і, звісно ж, і суперникам. Знову лава запасних запоріжців. Яків Змітрович праворуч. Один із героїв, який дозволив вивести вперед Ферос НТУ. Ну і як бачимо, п'ятірка політехніки вже вийшла на паркет. Готові до боротьби львівські баскетболісти. Зубрицький очікує на завершення композиції у виконанні львівських янголів. Отже, п'ятірки обох команд, які розпочнуть четверту чверть, виглядають таким чином. Ферос НТУ, Макс Конате, Дмитро Антонець, Яків Змітрович, Іван Тимощук, Олександр Рибалко. Що стосується господарів, Антон Дзюба, Ярослав Зубрицький, Олександр Берхін, Микола Полюляк та Ілля Шемусюк. В атаці Тимощук. Тимощук іде вперед, знайшов передачею Якова Змітровича і порушення правил. Перший персональний в Ярослава Зубрицького. Змітрович влучно. Ще один кидок. А от з другим не склалося. На підбиранні Антон Дзюба. Берхін без підготовки. Невлучно. Невеличке непорозуміння. Фол отримує Ярослав Зубрицький. Микола Полюляк близько зустрічає. Тимощук. Змітрович віддавав передачу. І нічим завершується ця атака. Гостей. Опинився зараз на паркеті Антон Дзюба. Другий персональний заробляє Іван Тимощук. Звісно ж, потрібно протерти паркет. Зубрицький. Шемусюк віддає Зубрицькому. І що? Антон Дзюба знову невлучно, знову далеко дальній кидок. Рибалку знайшов передачу Тимощука. Полюляк забрав таки м'яч. І є шанс зараз у господарів. Порушення правил. Змітрович був неправий, третій персональний. Шемусюк на лінії. Влучно. Ще один кидок.
І з другим все гаразд. Ілліша Мусюка. Рибалко. Донателло, трьохсекундний. І фол у нападі. До речі, лише перший персональний у 13-го номера Феро з МТУ. Олександр Берхін шукає продовження. Зубрицький зважується на дальній, невлучно. Берхін намагався забити з-під щита. Антонець. Конате здалеку, невдало. Зубрицький на підбиранні. І що? Невдала передача Еліші Мусюка. Завершується двома очками від Макса Конате. Еліша Мусюк розпочинає все спочатку. Берхін взяв гру на себе. Неправий був Дмитро Антонець. Перший персональний у 25-го номера. І заміна зараз у гостей. Антон Буц виходить на паркет. Фомічов поспілкувався із Миколою Полюляком. Берхін влучно у першій спробі. Ще не забував сьогодні Олександр. Два з двох. І заміна зараз у господарів. Антон Давидюк вийшов на майданчик. Антонець шукає очима партнерів. Зверху Макс Конате. Шемусюк віддавав передачу Антону Дзюбі і втрата. Рибалко. Нічим завершиться ця атака для Феро з НТУ. Чомусюк знову в атаці. Зубрицький. Зубрицький віддає передачу Дзюбі, і Антон помиляється. Потрібно вже щось змінювати політехніці, адже часу все менше і менше залишається. Тимощук. Тимощук оббіг Зубрицького. Буд забирає підбирання. Сумбурна атака Феро з НТУ і влучає таким м'яч у кошик. А однак два очки. Плюс 10 вже попереду Феро з НТУ. Зубрицький. Ярослав Зубрицький змусив схилити на собі. Неправий був Макс Конате. Друге
Тим часом тишком-нишком Макс Конате набрав вже 20 очок. Він одноосібний лідер у складах обох команд. Зубрицький влучає таки. Два з двох від Зубрицького. Антонець. Тимощук довго думав. Олександр Рибалко спливає потрохи час віддадений на атаку. Антонець не влучає. На підбиранні Полюляк. Швидше потрібно зараз приймати рішення політехам. І, як бачимо, помилився Шимосюк. Заміни у складах обох команд. Едуард Федчук у політехніці виходить, а Яків Змітрович у Ферроз НТУ. Антонець знайшов Змітровича, Яків. Змітрович здалеку, три очки. Плюс 11 вже попереду гості. І порушення правил. Іван Тимощук був неправий. Ще одна заміна у господарів. Максим Тютюник, як бачимо, виходить на майданчик. Зубрицький влучно. Ще одна спроба. Цього разу не склалося. Рибалко із-за бокової. Тимощук знайшов Конате. Антонець здалеку, невлучно. Швидко прийшли на чужу половину майданчика господарі. І що? Ще одне порушення правил. Четвертий персональний у Змітровича. Федчук, перший влучний. І з другим китком не складається. На підбирання Конате. Антонець. Іван Тимощук наразі не ризикує. Змітрович здалеку. Ще три очки. ...69-81 попереду Ферроз НТУ. Як бачимо, не витримали нерви у Макса Максима Фомічова. Дуже мало часу залишається на те, аби переламати хід поєдинку політехніці. Тим часом дальній Якова Змітровича дозволив йому вийти у лідера за кількістю забитих очок. 22 пункти у Змітровича, 20 у Конате, 15 у Дмитра Антонця і 13 в активі Івана Тимощука. Що стосується господарів? Найрезультативніший Ярослав Зубрицький, 18, по 13 в Антона Дзюби та Антона Давидюка і 11 очок встиг набрати Ілля Шимосюк.
Бачимо ми п'ятірку політехніки, яка вже повертається на майданчик. Варто зазначити, що поразка в цьому матчі політехніки може абсолютно перекреслити всі сподівання на потрапляння у вісімку. Шамусю, вибачте, Федчук здалеку не влучає. Схоже на те, що ризикуватимуть зараз політехи. Більше нічого і не залишається. Рибалко. І що? Порушення правил з боку Едуарда Федчука. Четвертий персональний у Федчука. Нагадаю, така ж кількість персональних фолів і Віллі Шемусюка. Максим Фомічов зовні спокійно спостерігає. Іван Тимощук. Конате, віщита однією рукою. Два очки. До речі, зрівнявся Конате за кількістю забитих очок із Яковом Змітровичем. І віщита забуває Зубрицький. Фол отримує Максим Тютюнник. Заміна в політехніки. Микола Полюляк виходить. Рибалко. Антонець іде під шит і що? Не влучає. Конате продовжує атаку. Феро. Антонець не ризикнув кидати. Максим Конате. Макс Конате не забирає, сам підбирає і знову не влучає. Нічого не може зараз вдіяти політехніка. Вже менше ніж 2 хвилини залишається до завершення четвертої чверті. Полюляк здалеку не влучає. Тимощук. Тимощук у трьохсекундній. Знайшов Дмитра Антонця. І що? Три очки. Три очки. І, схоже, саме цей кидок дозволить здобути перемогу основний час Феро з НТУ. Практично не залишилось шансів політехніки. Ярослав Зубрицький. Слабка втіха. По периметру розігрують м'яч запоріжці. Пішла остання хвилина. Антонець не влучив. Зубрицький, Давидюк здалеку. Невлучно. Конате. Тимощук не поспішають вже запоріжці. Справу зроблено. Передача в нікуди від Олександра Рибалка. Бачимо жодних емоцій на його обличчі. Навіть немає розчарування.
Полюляк з м'ячем. Здалеку Микола Полюляк, невлучно. На підбиранні був Дмитро Антонець. Конате. Наче на тренуванні. І вже лічені секунди до сирени. Давидюк. Три очки. Отже, 76-88. З таким рахунком завершується протистояння політехніки Галичини та Феро з НТУ. Як бачимо, героя, одного із героїв, точніше, перемоги Феро з НТУ у Макса Конате. Приніс він сьогодні своїй команді 24 очки. Вітаються між собою баскетболісти. Можна констатувати те, що політехніка практично втратила вже шанси на вихід у плей-офф. Як надалі розвиватимуться події, ми побачимо. Ми ж з вами будемо прощатися. З вами був Павло Сентий. До побачення, до нових зустрічей.